так, певно рухається Василь Леміш, трохи не стояли так само, впевнено почуває себе із богатирськими валізами. Розвернувся Олег, Василь так само, рухається хлопці впевнено, Василь те, що перепочиває. Олег Пелик'як розвертається і тут опускає валізи. Василь Неміш. Вислизують ручки валіз із рук. 15 секунд залишається відведеного ліміту часу. Хлопці борються із вогою. Молодці, браво, підтримуємо їх. Олег Пелик'як рухається на фінішну дистанцію.